Сколько сахар? 8,3. Это ты уже ужинала? Это у меня обед получился. Получился завтрак у 12 почти. Это завтрак. Но вечером что-то поешь, таблетку выпьешь. 8,3, да? А знаешь, почему у тебя аппетита нету? Хром. Он немножко убивает аппетит. Он стабилизирует сахар, и тебе не так хочется есть, как хотелось раньше. Это же диабетики хотят есть постоянно. Да, а хром, он действительно убивает вот этот... Он, стабилизируя сахар, тем самым он уменьшает аппетит, то, чем страдают вот диабетики. Мне не хочется, ради того, что ж меню пью, заставляю себя что-то съесть. Надо поесть. Ну смотри, анализы неплохие, там трошки соя повышенная, С-реактивный, у тебя тоже С-реактивный повышен. Ага. Но это от того, что после операции еще, и у тебя С-реактивный, но уже ниже, чем... А я сегодня заметила, знаешь что, скальпеля полоску. Полоску на ноги. Ты не бачишь? Да. А ну дивися. Я днем бачила. Оце, отсюда, отак, іде полоска ножа. Скальпеля. Тоненька така, тоненька полосочка. Мам. Є. Де? Покажи, де. Я їсть завтра. Ось вона йде, Самалка. Ось мама. Ось біленька. Отут мама, отак... це морщини. Ти що, ку-ку? Та ні, не, та я не за морщини. Отак йшла полоска. А ну роздивись хорошо. Приснилось. Та ну, чо ж приснилось? Ну, где? Сиділа отак на кровати, дивилася. Нема там скальпеля. Днем, не, вечер, не вечерній світ, а днем. Мам, нема. Ой, на цю сторону отак. Нема, ну, где? Тоненька, тоненька. Ну, где? Та як би воно було, що? Ну, ти що, з ума сошла? Скальпель була б розріз, царапина була б. Ну, где? Ну, це така, як полосочка була. Ну, где? Ну, нехай, якщо завтра днем побачу, ти будеш гаряча, не треба, тебе руки холоднючі. А ну, дай я цю гляну. А це гаряче. Василіна, що ви їли в обід? Що я це другий раз осіла, ну, да. Це воно вже не обід, а пошли 4 вечора. Борщик поїла. Скальпель. Ой, комедія, скальпель. Спрашують, де доставали ту мазь полізол. Та мужчина є, він робить сам, але мені достали. Це, то есть я не можу сказати. Це творог. Так, давай ногу. Сметани там чуть-чуть. Ой, дуже не намазую, я вже а бачу. А чого ви домашнього не їли в магазині? Чому? Менше тут стало. Тут менше стало, от ці трофічні змінення. А він сьогодні одну оцю зняв. А він, так, да, він тоненька. Глянув, раз, убрав і все. Да, воно тоненька. Ти сюсюкала, сюсюкала, він раз, убрав і все. Угу. Мам, нема там нічого в тебе, не чуди. Який там скальпель, ти чо? Де? Ну де? Ну де? Ну, що, галюцинації? Мені нічого не снилось, я днем сиділа, я не спала. Ну, я не знаю. Дергаю. Не, так і не сказав, коли воно кончиться. Ось опять. Ну, сказав, кончиться, каже. Ось от-ото, от болить мені. Я не мам, можу... він сказав, що це від того, що нога раніше згиналась по одному, а зараз вона згинається по-другому. І там все, що було застарілое, за те, що не працювало, йдуть простріли такі, це нормально. Так, ну, найдеш в той самий день, у неї нема в мене, так у неї ще хуже нога була. Ну, значить, не такою. Василіна, я ж і молодша, і може мене там хто, ну, може мене там хто знайшов. Ну, в мене були простріли, зараз їх вже нема, а були. Знаєте, які були? Я, так, як забрали мене, до сих пору, ти що? Як мене хлопці забрали, я 3 дні кончалася. Я, і Коля, чого ви не позвонили? А чого я вам буду дзвонити? Будете мені їхати з другого міста, бо мене колінце заболіло. Кажу, не треба. Ой, що це. Пройде, воно пройде. Уже ж воно менше, ніж було. Я стираю, ну да. Я стираю от цього старого. Так що де вам сказати знайти, я не можу вам сказати, де я знайшов. Мені чоловік дав і все. Це хороша мазь полізол, дійсно. Я от, спасибо тому, хто мені посоветував. Це працює. Батарейка. Так, це мужчина просив роздивитися, що це леска. Це не леска, це вірьовка. Це к леске не має відношення, це вірьовка. Це ж така, що крутила. Кручена вірьовочка. Я тут не знаю як, а то я там заведу, як у мене укол у 12, укол у 5, утра було, укол у 7, отой задуряний укол. Осталось от ці 4 наволочки хороші, наклейки треба. З цим Джорджем Майклом. Вот эти губки. Вот эта штука карты тасовать. Забирайте. Классная штучка. Сюда карты засовываешь. Она так механическая, че-то электронная на батарейках. И так тыр-тыр-тыр-тыр-тыр раздаст карты.
така штука, видите? Ну як же він мені, я сьогодні була в туалеті, сам вийшов. Щось він мені сказав, чи не продируйся, бросай. Щось два слова сказав, я не поняла, і пішов. Сказав, намаж мазью ногу. А, яка, що ти сказав, глянула вже. Ну а що ж я буду орати, я вже не можу 10 років. Уже в мене цих сил нема голосових, уже все. Намаж себе ноги. Тобі он крема. 2800 я дам. 2600. 2600, час да. Дам. Давай, давай. А это потом я соберу, ребята, все то, что у меня, допустим, вот миксер хороший, он для тока 110. Вот, вот это для тока 110. Для тока 110. Дома еще есть увлажнитель воздуха. Потом есть вот этот проектор на дом. Потом есть еще такой, как отпариватель или что-то такое большое. То есть я все, что по 110 соберу и продам все тому, кто умеет переделать. Потому что электрики это могут сделать. Переделай для нашего тока. Поэтому я соберу все то, что для тока 110, и все кому-то продам. Одному. Правильно, Пусенька? Він же як каже. Да. Сразу каже, став вот сладкий. Это, а потом ногу. А потом же все равно цей же надо. Сперва ставишь палку вперед, а потом оперированную ногу. Так. Потом здоровую. Потом палка. Оперированная, здоровая. Палка. Палка. Палка оперированная, здоровая. Палка оперированная, здоровая. Палка оперированная, здоровая. Ну, мені, знаєш, мені... І не ковиляй, ходи ровно. Мені палка мішає. А ти вже ходиш. Да. Що недільки дві походи, бросай нахер. Ну, я побачу, чи я хожу дві недільки, чи я може не ходити дві недільки. Трошки. Ну, значить, ти пройшла, а зачем вам палка? А ти пішла така тик-тик-тик, як пана. Він каже, ну давайте я вас сніму. Ти плаття задрала, Надя скаже. І ти прям така до камери підійшла. Надя навчена, як зніматися. Він же нічого мені не каже, я йду прямо на його. Ну так, ти йдеш, він знімає, так. Да. Як бедра. Ой, Боже. Нічого, як отріжеш, оце все. Оце це те, що висить, да? Так? Ні, оце те, що висить, оце, да? Ну, я втягла. Оно яке? Воно здорове, длинне? Та ні, воно не длинне. Ну, докуди? До колін чи ніже? Ти показати? Ні, не показати, просто об'ясни. Ні, не до колін. Оно як від живота висить, да? Да, да. Ну, де пуп? Или ніже? Нижче, як от це де? От паха, короче, да, туди вниз, да? Да? Я поняв. Но оно здорове, да? Или як? Оно як кожа з салом, типа, да? Да, як шкура, як шкура. Під черевок, короче. Під черевок. Під черевок. Під можна. Подріжи, мамі запечеш. Ну, поїсти. Сладке, хороше м'ясо. І ти Надькіну требуху сіла, мам. Знаєш, ужас такий. Покинь так заморозить і приготовить. Ну, ти що? О, Боже, фу. Я ж, раніше ж в війну, там як голодовку їли. Іди ровно, не треба, ноги згинай, ноги вперед. Палка, нога, нога ровно, давай. Ви так далеко палки менше розстояння, так чуть-чуть паличку постав. От, о-во-во-во. А, тепер... розстояння. Да, да, іди ровно, не держись, що ти держишся? Надя, он біга, держишся, іди, не Надя, трясись. Надя. Не трясись, іди, іди. Потихеньку, потихеньку, не спішіть, потихеньку. Не треба, та йдеш і отак. Ти так уже не ходи, тобі операцію зробили. Ходи нормально, ногами ходи. Ногами. І ногами, іди ногами. І сказав, усе хорошо, навіть... Не треба підійматися. Зачем ти підіймаєшся так? Що, зачем ти так робиш? Зачем ти бідром так робиш? Зачем ти так бідром робиш? Він же їй казав теж, що він їй сказав, як вона каже, не закидайте так ноги. Да. Бідром не робиш, що ти робиш? Іди ровно ногами. Ноги згинай в коленях. Так, палка. Палка, іди ровно, іди ровно. Брось палку. Та зачем ти підіймаєшся отак? А, не треба підіймати. Отак. Зачем ти так прийшов? Що тобі міша? Вона ще побаюється, бо вона привикла. Брось палку. Дай сюди палку. Іди сюди. Ну, так, конечно. Іди сюди. Іди ровно. Іди ровно. Сніми тапочки нахер от эти. Ходиш в тих тапочках, як сумасшедший. А давайте я вам найду ті тапочки в'язані. А та йди до дверей. Не треба, не скользати. Іди до дверей. І не пригай, не пригай, іди за счет ног. Ногами згинай колено і вперед. Вот, і не треба отак делать. Ровно, просто согни колено. У руку от эту, зачем ти прижимаєш? Все, вот так, не треба, да, ровно. Таке впечатление, що не нога коротше. Хорошо.
Ні, чого на коротше? Вона не коротше. Іди ще раз до окна. Ровненько, нормально. Руками не треба ходити. Руки назад візьми. Назад руки. Так, все, іди ровно ногами вперед. Вперед, пошла. Ногами вперед, все. Ровно, голову вище. Вище голову, отак іди. Вище голову, вот так. Молодець, отак і іди. Молодець, Василіна, молодець. Отак треба ходити, а ти отак от закидаєш ногу. І руками отак іди. Страшно, дечу? Очень. Кого, що ж страшно, тебе ноги держуть. Що, ноги не держуть? Молодець. Сама собі наділаєш. Будеш так ходити, посадиш поясницю і все на світі. Ходи ровно, не скакай цією ногою. Отут не замахивайся нічим. Просто згинай колені. Вперед. Ногу згинай вперед. На кособока ходи, як то все. Ні. Ну, я теж так ходила. Ровно йди, отак. Ногами вперед. Зачем ти ногу отак ділиш? Ну, боїться. Та кого ти боїшся? Ну, зачем ти руками? Що ти страхуєш себе? Вона страхує, вона боїться. Ще. Ну, да страхується, що так і привикне. Та не привикне. Руку в сторону. Отак руку. Отак в сторону вирівняй. Ні, в сторону, говорю. От. Отак. О, ровно. Так хто ж так ходить? Іди, ровно отак. Хто так ходить? Руку так в сторону іди. Я ще не бачила. Руку в сторону, іди ровно. Все. Ти не бачила, а я знаю, що я кажу. Бачиш, на оцю як припада. Ну, як ковиляє. От вона боїться. Вона все время не научить. Ти не боїшся, що та забіднений сустав полетить. Ровно йди, не треба отак йти. Та вроді що. Ні, ти отак ділиш. Дайте ноги. Рон, ноги в сторону, в сторону. Ровно в сторону, отак, от. Сміло йди. Ровно спину держи, отут держи ровно. І ще раз іди. Ровно держи тут спину, не шатайся, іди ровно, щоб ти не шаталась. Ровно, вот так, вот ровно, не шатайся, не, от, не розшатывайся. Ногу згинай в колені і все, і не шатайся. Не шатайся, іди ровно спину держи. Вот так, вверх витягивайся все время. Хай ходить, що я, чого віддихати? Вона належалась, хай кров циркулює. Я вставала, чого вона лежала. Їла, прибирала. Не з мамою, ти йдеш отак згинав. Смотри, як ти ділиш, отак. Отак ділиш. А ну да, я пройдуся ще. Понимаєш, от ти дивись, що ти ділиш, отак. Ну, да? Вона боїться. Отак. Да, вона боїться. Вона перепадає трошки, вона боїться. Вона ту ногу... Отак іди, не бот. Отак от сміло треба йти. Сміло йди, сміло. Молодець. Ну, вже як модель ходити не буде, я все одно косолапа. Миску достану, у мене вже кончило стирати. Надо почекати. Доставай, займайся цим, ти це можеш. Там холодно. Ну, холодно одінься. А ноги? А на ноги один носки. Ну, щоб тобі трудно повісити. Не трудно. Гіперопека, потім в Запорожжі скажуть, прийдуть. Так, а що це в мене таке? Кому таке треба, ребята? Гляньте, оне. Оне. Я знаю, що це. Кому таке оне треба, ребятки? Гляньте, яке красиве. Така штучка, табличка. Кудись поставити на пам'ять від Самвела. Всього за 100 гривень. Тобі не треба? Ні. А що воно означає? А я не знаю. У мене вже почти нічого не осталось. От цей чайничок теж на ток 110. Та є дві штуки, я вже не хочу нічого. От це от теж 110 вольт. Оце хто може переділити, нормальні мужики, хто з мозгами. Я соберу всі от ці речі, які на 110 ток. І хто якийсь електрик, у кого муж, то і купа, і будуть користуватися. Там і мікс. Це чайничок, да. Представляєш, який? Красивий. Да, компактненький. От наушники для айфона. Єсть. Ці дреди. Тут много дредов.
В общем, ничего, щось потом. Потом я розберусь от этим всем. Всем розберусь. У мене вчора було 14,4. Сьогодні утром 10,5. А потім приїхала, вітель поміряла 8,7. Перед їдою, по-моєму, чи після вже їди. После еды поела первый раз. Вот так поужинаешь сегодня, через два часа померяешь. Я знаю, я так и делаю. Так, этого котика забрала. Зрительница. Осталось вот 2, 3, 4 котика, ребятки. 4 таких. Один оцей, один оцей и один оцей посеребряный. Вот. Вот такие штучки. Это заглушки. На это отправить надо, женщина купила. Еще же есть на удачу, ребята, совсем чуть-чуть осталось шариков. Вот таких разных. Это кости. Разбирайте, их мало осталось. Они освещены Томасом. Деньги мама отдала, вот, 2600. 2600. А что у меня так дорого? У меня... 1500, а що в неї так? В тебе дорогой рентген, да, дві коліна, а в неї одне коліно, ну, много аналізів. Аналіз. Аналізи 2040 или 2080. У тебе 400 аналізи. 1500. Всього. Всього. Да, а в неї тільки, а в тебе, да, тому що аналізи на 2000. Ну, в мене рентген, він сказав, 1070 рентген. Ну і 400, ти мені 1500 дала. Да, я 1500 дала, да. А ти коли дала за цвіти, бабі? Ой, я, да. Ну, ой, да, ось зараз оце дергає. От, сука, Надя, оце отсюда. Ой, оце смикає. Ну і все, смикнуло і пройшло, да? Машиною, оце так до сих пор болить. Оце, може, то воно і смикає. Так, да, може й того. Може, Два дня оставалося. Це не коліна, а то... На операцію. Стоїмо, Надя, машина притик, всі стоять. Може, це не коліна смикає, а того смикає. Він заїхав, не знаю, я казала їм. Кажу, а він сказав, що була молота крога, я думав, Надя ще хуже була. Може, це, була хуже, може це того, може це от того смикає. А? Може це от того смикає. Не знаю. Я не знаю, от чого самок. Я йому сказала, він каже, ти що, як він каже, отак була молкость. Ні, а де воно в тебе смикає? Ну я тобі кажу, откуда? Оце от сюди починає, сюди дає. А оце отут дуже. А ні, це просто, ні, це не от того. Мені кажеться, Савелка, мені кажеться, до цього, що вдарили. А чого воно сюди стукає? А чого воно сюди стукає? Он, покажи ногу, бо казали, що нога, ота, да. Що казали, гангрена? Де гангрена? Та, не осталось і сліда. Так і гангрена, і, як сказали, проволочні. Не осталось і сліда. Ні, нема. А чого ти спитав за цвіти? Я вдала за цвіти, я просто вспомнив, за театр, за білет на спектакль. Правильно. І я дала гроші, щоб чаю такого хорошого купила. Він кофе тобі приніс. Він тебе посадив уже на кофе. Як на я кофе. Сама сіла на його. Я за цією дієтою сіла сама на його. Я вже не рада. А сьогодні зайшли у клініку, а там кофе. А мене вже, як у того наркомана, вже тримає. О, то що, так люди привикають, як до уколів, так і каже, лежала мама кофе. В больниці, пішла за кофе. Я попросила. 50 гривень. Я ж не пішла, я попросила. Мені... Вона попросила, жінчина, та піла. Слухай, що ти кажеш. Угу. Ніхто не погладив, так? Ой, жовтики. Іди до мене, він знає мене. Він знає, що я буду тюхати. Сайгак. Ой, чекай. Я сижу, сайгак, сам лежить на дивані. Гроші. І він щось то замурнив, то в таке лопає, що так болісно. Вона на його так накричав. Сайгак. Він так сидить. Ви бачили, це ось не брешу. Як чоловіка. Отак голову нахилив і сидить. Він його рула, а він, щоб це було останній раз. Він отак сидить. Тоді ліга так, почав Сандел його гладить, він мовчить. Потім, ну це взагалі, представляєте? Ага, м'яу, м'яу, таке гриза. Да, да, да. Ну він не любить отак, як по шиї ти його там починаєш. Починає от з голови, так. Да. Якщо хочеш, легонечко дотронься. А ти отут як почнеш, він оборачується, сразу хоче вкусити. А він не любить шию, так? А тоді забирає головку, тут дуже любить він. Зайчик, тебе почесати, іди сюди. От вона. От вона. Ай, побачив. Іди сюди, іди. Іди сюди. Звісно, прийде, бо він зна. Він зна, зайчик. Він зайчик зно, да, так, зно, зайчик.
Зно. Зно, що його люблять. Зно. Ні, я за тобою бігати не буду. Іди сюди. Іди сюди, іди, іди. Іди, я ж не буду за тобою бігати, іди, да. От так, от. Я ж не буду бігати, зайчик. Йому хоч і чесиш, скільки хочеш. Отут ти любиш, отут, отут ти любиш, отут. Отут, отут. А тут я прямо інтересно, і передні лапи отакого. Отут. Боїться оцього, надо того матраса. От так любиш, я знаю. У мене любить спати, я оце як ляжу, отак ляжу, так набіг. І оце коліна так зігну, оце отутого. Оце тут. Під колінами, да? Ну, взагалі, тільки побачив, що я лягла, тільки під. І туди, як в домик, да? Да. Це Томас так раніше любив. Ну, взагалі. А зараз між ног лягає і все, або на живот кладеться. Він зараз от, а то я тоді, я тільки світ виключаю, він лізе до мене, це головку сюди ложить. І... Така ця Таня молодець, відвращує на шов. Ой, да? Взагалі, тут, тут, тут. Взагалі, мені її советували ще, як ото і собака болів, Томас Светкін. Як мій Томас заболів, і я, вона по циркам раніше працювала, і зараз жінка написала, я вже телефон дала, і я рішився, написала, вона мені відповіла. Ну, ти бачиш, і вона назначила лічення зовсім не то, що в той клініці, зовсім не то, розвернуте з вітамінами, і з тим, і то, і то, і то. А ти бачиш, 5 днів, на все достатньо, більше не треба. Він не кидав задом сейгак уже. Не кидав, він йде, він не кидав. Уже йде. Да, а то ходив, ти бачив? А ти не бачила перший день, як я йду, він на боки упав і лежить. Ета, і лапи. Ой, вообще. Та це на відео я ще не снімав, я вже не знімав. У мене не було, ну, сили це знімати. Що ви, Коля, що ви хороните? Боже, саме плачу, я лише сижу, тужу. Нічого, зайчика, як лимається. Ну таки, нахилив голову, його рубають. Багато людей, да. То каже сам, то багато людей. Тому треба уші чистити. Вже уші грязні, він грязь. Іди сюди, зараз з тебе буду. Іди, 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 давай, іди. Дурак він, дурак. Він бачить, що ти вже настроєний. Ні, ні, ні. Куди, куди треба, іди. Іди сюди, іди, іди, іди. Іди, дай мені ушка, я гляну. Бачи грязь, а що тут? О. А чого воно? Я ну, це таке, це така а я в свого дивлюся, то в мене вушка чисті мого. От дивлюся, поглядаю ж туди. Да? Надо чистити. Ух, такий. І Махахус, він довольний ще раз. Він довольний, Махахус, то йому хорошо. No. На, на. Піду виберу стірку. Піду виберу стірку. Я повинна вже виключитися. Я їду, Надя йде впереді. А я їду на машині. Я говорю, ходи, шуруй. Розрабатывай ногу. Хода нормально, ребята, смотрите. Да, вот, казалось бы, боже, как она ходила, еле-еле, 5 метров и становилась. 15 метров шла, падала там возле столбов, там, на Франковске, на вокзале. Это был ужас. А сейчас иди, без остановки. В магазин сегодня ходили. Все-таки хорошо, когда человеку помогаешь хоть как-то, хоть и, я думаю, и вам приятно тем, кто поучаствовал. И просто людям интересно это просто посмотреть, что такое бывает, как бы стать свидетелями вот такого. Для меня это вообще чудо, вот такое вот, что когда меняют колени и люди ходят дальше, это какое-то для меня что-то сверхъестественное. Давай, иди, машешь кеглями. Все, и пошла, все. Давай, пока. Не напивайся, бо зараз проп'єш всі гроші до утра. Все, собака, пока, спокійної ночі. Давай, спокійної ночі. Сайгачка покорми.